Доброго дня усім, хто на хвилі телеканалу «Миколаїв». В ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. Традиційно о цій порі ми запрошуємо вас до бесіди, присвяченої творчості наших талановитих земляків. По четвергах останнього часу ми презентуємо прекрасний захід «Огляд є хліб, є життя», який триває в нашій області з 16 жовтня 2015 року по 24 серпня 2016 року. Він присвячений відзначенню 25-ї річниці незалежності України. Ініційований захід і, в принципі, організовано Управління культури, національності та релігії Миколаївської облдержадміністрації. Кожен район презентує кращі свої здобутки. І по четвергах у нашому ефірі представники району говорять про свої кращі здобутки в цілому і, зокрема, у сфері культури. Сьогодні черга Миколаївського району. До нас у гості завітали Олексій Бродецький, перший заступник голови Миколаївської райдержадміністрації, Антоніна Мельницька, керівник краєзнавчого об'єднання села Степове, і Сергій Васюков, керівник дитячої народної студії декоративно-ужиткового мистецтва «Степові квіти» Степівського сільського будинку культури. Я вас вітаю і дякую, що сьогодні ви з нами і у такий спосіб прибрали нашу сьогоднішню студію. Прекрасно, насправді, що кожен район, ви знаєте, виблискує певним сяйвом, певною мірою висвітлює свою роботу, презентує свою роботу, тому що справді багато зроблено вже і багато робиться сьогодні. І, звісно, знаєте, перше запитання, яке я ставлю для всіх наших гостей, ось якщо людина вперше завітає до Миколаївського району, Олексій Олексійович, як ви вважаєте, з чого все ж таки варто розпочати знайомство? Ну, знайомство з краю, воно у нас починається за Варварівським мостом Миколаївський район. Він і був створений як Варварівський район свій час в 1923 році. Район, який налічує 18 місцевих громад, одну селищну і 17 сільських рад, налічує 31 тисячу, трішки більше, ніж 31 тисяча населення, 52 села. Саме головне, що в нас є, це є і промисловість, потужний цегельний завод Петрівський і ще більш знаменитий – це наш цементний завод Ольшанський, Дікергоф, Україна. Є серйозні сільськогосподарські підприємства, знамениті у нас вже і на всю державу, і навіть за державою. Підросли за ці часи незалежності наші такі місцеві сільгосптоваровиробники на селі, перелічувати їх багато, потрібно назвати прізвище, назвемо, бо ми ними гордимося. Якщо цими. Є, звичайно, бо люди – це найбільша наша гордість. Керівники, які сьогодні очолюють процес, безумовно. Самі потужні підприємства у нас – це, звісно, Степове на сьогоднішній день, Погорєлов Андрій Володимирович. Да? Це ПАТ «Рацат» і побудований там же ж коньячний завод на сьогоднішній день у нас новий. Так, це С Росток, який займається вирощуванням овочів і є таким великим спонсором для не тільки району, а і для області, для шкіл, для дитячих садків у овочевій продукції, в першу чергу там брати Садрідінові. Це підросли такі у нас фермери і керівники підприємств, як Тетянькіна Тетяна Анатоліївна, як Коста Рас Пилипович, які дуже багато уділяють уваги і школі, і позашкільним закладам. Ось Тарас Пилипович Кос за свої кошти відремонтував у Червоному полі, це Улянівська сільська рада, сільський клуб, бо там у нас люди і співають, і танцюють. От він їм дав можливість, такий, знаєте, євроремонт, що ну, ми заїдемо, коли будемо в гостях, ми заїдемо обов'язково у цей сільський клуб. І багато-багато других. Фактично в кожній сільській раді вже стали на ноги свої місцеві, я хочу підкреслити, іменно такі люди, які, працюючи на землі, не забувають і за соціальну, і культурну меценати, сферу. Меценати, да? Меценати можна називати. Да. Да. Взагалі в нас це традиція фактично, тому що навіть починаючи з давніх давен, да, ось які в нас були поміщики, Аркас, відомий історик, да? Бредихін, знаменитий астроном,
Кіріаков – це знаменитий ботанік на весь світ. У нас не було салтичих, у нас були працьовиті такі люди. І от вони, от ці працьовиті люди залишилися у нас. Це наша гордість. Ось дивіться, у нас родом з нашого району отримали в районі комбайнер Івченко, герой соціалістичної праці, доярка Дорошенко Марія Тимофіївна. Володимир Григорович Погорєлов, наша величезна втрата так, за останній час. Так, герой України Микола Іванович Бялик, аграрій Іванов і корабел Король, герой соціалістичної праці Король і герой України Іванов. Це теж наші, один з Старобогданівки, другий із Петрова Солоних. Бачите, наскільки спостерігається продовження, да, ось таких добрих традицій. За радянських часів було започатковано певні напрямки, сьогодні люди продовжують. Олексій Олексійович, ви людина, яка в постійному спілкуванні, ви практик, да? Як ви вважаєте, що сьогодні стимулює людей для того, щоб відроджувати напрямки, ось вкладати свої власні кошти для того, щоб відбудувати будинок культури, для того, щоб діти навчалися, розвивалися певні напрямки? Як ви думаєте? Ну, ви знаєте, от, мабуть, таки все-таки приходить до нас, от які часи важкі ми не пережили, да? Бо і аграрна реформа, вона була дуже болюча, коли ми зруйнували потужні радгоспи і роздали землю. Да? Ми говоримо, що от зараз, вже пройшло 20 років, у нас тільки піднялися на ноги наші сільгосптоваровники. І уваги їм маловато держава надає для того, щоб розвивати сільське господарство. Але все-таки розуміння тому, що ми, ну це наш край, розумієте, Миколаївщина, це саме такий Миколаївський район, один із самих найгарніших куточків Миколаївської області, півдня України. І розуміння того, що не можна жити тільки сьогоднішнім днем, не вкладаючи в дітей. От дивіться, у нас зараз кожен намагається мати вищу освіту для того, щоб бути там юристом, менеджером, банкіром, а на сьогоднішній день не вистачає комбайнерів, не вистачає трактористів, тільки вже ж трактористи не ті, а в них техніка, в нас вже комп'ютери стоять потужні і так далі. І не буде пісні, не буде і хліба. Недаром така акція названа. Дійсно, тому що там, де в нас от самі потужні підприємства «Степове», «Радсад», ми гордимося цими нашими колективами. Ми за них, мабуть, пізніше трішки розкажемо. Да? Але це там, де люди, ну, здається, прямо аж сама земля народжує людей, які з маличку до велику співають, танцюють, грають на музичних інструментах. І саме на базі Степівського сільського будинку культури і буде проведено огляд, так, в Миколаївському районі. Олексій Олексійович, шановні гості, я хочу запросити саме і зараз і вас, і наших глядачів перегортати сторінки сімейного альбому під назвою «Миколаївський район». Про будні і свята наших земляків. Давайте подивимося далі. Thank you.
Як добре насправді, що і дорослі, і малеча, всі в єдиному колі, всі і свята, і будні, всі разом. І, знаєте, все це можна об'єднати одним таким великим словом «життя». Життя триває. Я знаю, що багато заходів відбувається на базі району. І обласного значення, навіть на базі Степівського сільського будинку культури. І свої маєте свята. Розкажіть, будь ласка. Ось буквально недавно у нас закінчився дитячий фестиваль, він освітянський, але це такий огляд наших дитячої творчості при будинку творчості. У нас чудовий будинок творчості учнів. Він давно вже переможець, його колектив в першу чергу, це переможець державного рівня, перші, другі місця в області, менше він ніколи не займав і виходить на державу. І ось «Чисті рости» – назва такого фестиваля, да, де ансамблі дитячі, де вокалісти. Ви знаєте, мабуть, це мій найлюбиміший конкурс, коли йдеш до дітей, дивишся, як просипаються таланти, як вони конкурують між собою. Альшанський будинок культури з Розсадівським, там невгамовні, а там натхнення, різні вікові групи. Це, ви знаєте, і ті талановіті, і ті. Дуже, так. У нас є чудове, допустимо, Гулянівки, невелике ж село, сільська рада. Але є свій такий зразковий колектив «Кармен» танцювальний. Там наскільки змогли тренери їх, наскільки так залучити дітей, там уже династії пройшли. Ми були на святкуванні 15-річчя цього колективу, і там один із цих тренерів збирався перейти на іншу роботу, то батьки повстали: ні, ми під вас дітей народжуємо, так що нікуди не відпустимо. Оце і є ознаки культури району, коли однією родиною, коли в одному напрямку, коли всі люди одне одного знають і довіряють настільки, що свою дитину лише у ці руки, бо вони професійні, бо вони дають майбутнє і спрямування. У вас поряд сидить досвідчений працівник також, Сергій Васюков, керівник дитячої студії «Степові квіти». І ця студія колись вже в рамках презентації дитячої творчості, у нас були дітки з цієї студії. І знаєш, Сергій, що у вас є своє бачення розвитку і дитячої творчості, і безпосередньо ви працюєте у цьому напрямку. Розкажіть, будь ласка, як давно була створена ваша студія? Вона була створена в 1981 році за підтримкою керівництва Радгоспу і за підтримкою Миколаївського інституту культури, подружжям Сосновських. Угу. Сьогодні ви вже набираєте дітей, сьогодні ви спрямовуєте напрямок. Як ви бачите, яку головну мету, перш за все, ви ставите перед своїми вихованцями? Що ви хочете, все ж таки, дати їм основи професійного мистецтва? Чи дати якісне, класне проведення дозвілля дитячого? Скоріше всього, друге. Чому? Привити доброту. Ну, тому що не всі вони потім будуть цим займатися. Так, безумовно. А сьогодні, що, ось з чого ви починаєте, знаєте, написати лист, чистий аркуш паперу, тому що дитя приходить до вас, і, в принципі, як ви налаштуєте цей процес, знаєте, спілкування з дитиною, так воно і буде далі. Тому що, знаєте, це один на один, це такий, знаєте, ювелірний процес спілкування з дитиною. Ось сьогодні в нашій студії це ж дитячі роботи, правда? Дитячі роботи. Так. Ну, отже, з чого починається спілкування? Даю умови, купую фарби дітям. Тобто створюєте умови для того, щоб розвивати цю дитину, так? Да. Це сільські дітки. Як ви налаштовуєте процес для того, щоб зацікавити? Чи, в принципі, вони вже приходять до вас, і це говорить про те, що в дитини є бажання? Вони приходять уже зацікавлені. Я приносю літературу, цікаво про художників, там енциклопедія тварин, рослин, щоб це вони могли використовувати у своїх роботах. Це дуже добре. Сьогодні ось ці дитячі роботи, вони представлені у певному напрямку, так? Яка техніка тут більш представлена? Техніка масляного живопису. Угу. Це основний напрямок, за яким ви працюєте, чи ще? Тому що студія декоративно-ужиткового мистецтва. Використовуємо декоративні якісь елементи, скло, шкіру, дерево, камінці. В цьому самому напрямку, ну,
масляному живопису, щоб підкреслити якусь фактуру. А ви йдете від дитячої фантазії, чи все ж таки ви спрямовуєте цей процес? Ви даєте їм базу, а потім вже розвивається? Чи тут головне, щоб дитина розвила свою ідею? Все робить сама дитина. Так. Я тільки допомагаю, ну, якісь там професійні там навички якісь даю. Тут головне взяти, ну, чисто от дитячу фантазію. Я стараюсь не влазити туди, до неї. Але ж виховний момент також має бути. Ну, виховний момент. Я розповідаю там про наше дитинство, які от мультики ми дивились, там, які потрібно дивитись, там, старі там Мауглі, Рікі-Тікі-Таві, Золота Антилопа. Угу. Ну, щоб вони якісь добріші були. Тому що зараз люди різні, і діти також різні. Тобто духовний розвиток перш за все, правда, ви ставите на меті свої роботи. Це прекрасно, тому що дитина – це лакмусовий папірець нашого суспільства. І наскільки ми зможемо привити, надихнути її, розвинути те, що Богом дано, настільки ми сьогодні і професіонали, це справді. Так, знаю, що ведеться дуже серйозна у вас пошукова робота, краєзнавча. Антоніна Леонтівна, розкажіть, будь ласка, про цей напрямок. Найкраще ви сформулювала задачу нашої пошукової роботи і задачу нашого музею. Відвідувачка, ветеран педагогічної праці Лідія Іванна Гайдай, яка в книзі відгуків, залишила такий запис. Щоб добре знали, якого роду племені ми діти, чия земля зростила нас, і чим багатий край наш цей, щоб запалити в юних душах свічечку любові, для цього створено у нас в селі музей. Його створили руки роботящі, що край свій люблять, як своє життя, їм не байдуже. І як ще не байдуже, яке в землі цієї буде майбуття. Степове було засипане снігом небуття до того часу, поки до нас не прийшов легендарний Володимир Погорєлов, який уже там за світами. Царство світла йому, вічна пам'ять і вічний спокій, але ми згадуємо, його дуже не вистачає, хоча естафету прийняв він, передав він у сильні руки свого сина, і він допомагає, розуміє, що значить культура, що значить духовний розвиток нашого підростаючого покоління, бо степове стало вже оазою і степу південного, і долі людської. Ось музей різноплановий, такий неповторний. Колись в позаминулому столітті була створена у нас чоловіча гімназія Якобом Шером, бо село заснували німці-переселенці у 1809 році. І тоді було відкриття справжнім фурором в усьому культурному житті і освітньому житті Березанського німецького національного округу. А наш музей був справжнім фурором на всій Миколаївщині. Він дивував, він був неповторний, не схожий на інші. Треба сказати, що експонати, зібрані учнями і вчителями нашої загальноосвітньої школи, очолюваної Лідією Георгіївною Погорєловою, відмінником освіти, уміло зрежисував заслужений діяч мистецтв України В'ячеслав Едуардович Іваницький, який відомий, брав участь і в оформленні наших старофлотських казарм, і величезну допомогу надав головний краєзнавець наш обласний Володимир Антонович Петров. За це велика йому шана. Музей розвивається. Що зараз представляє експозицію головну? Що зараз головну експозицію? Це історія села, історія господарства, історія нашого життя, історія... В нас в селі створені всі умови для розвитку творчих здібностей, як маленьких, так і дорослих людей. При будинку культури, там, де розташований музей, Дмитро Дмитрович Кремінь слушно у своєму відгуку написав такі рядки, що важко уявити в будинку культури музей, а не Генделика Босексбарщі, вони ліхтарною стилі Роттердам. Бо розумні люди історію творять, а дурні переписують. А ми ж для творчості народжені, як і для життя. Кремінь неперевершений, неперевершений геній. Так, так. І він ще відзначив, що дуже багато сил приклали для створення музею і пошуковці, і учні, і вчителі, і просто зацікавлені особи. Але він підкреслює, без генія Атланта, Геракла наших пустів, людини справді гречної, Володимира Погорєвола,
він би не відбувся, цей музей. Бо там експонати і стара інкогніта доби пізньої бронзи, і раритети всіх епох і формацій, і справжня німагілка кларнету, і справжній зінгер, і вітражі Кірги Карсрова, і документи, і фотографії. І музей постійно поповнюється, відкриваються нові експозиції. Антоніна Леонтівна, давайте зараз не будемо відкривати всі, знаєте, напрямки, тому що є можливість завітати на огляд і переглянути, особисто подивитися і експонати, і експозицію музею. Між тим, сьогодні ви до нашої студії для того, щоб зацікавити народ, принесли рідкісне видання. Так, у нас музей починався із карти Карсрове станом на 1944 рік. Так. Ось, і прислала цю карту колись дівчинка, яка була депортована в 11-річному віці Вільгельміна Валентинівна Біляр. Угу. І з неї, по суті, історики нашої школи почали створення такого краєзнавчого куточка. І ось це листування зав'язалося. Вільгельміна Валентинівна дуже вболівала за наше Степове. Вона дуже багато спогадів прислала. І ось вона подарувала нам таку книгу. І виявляється, що це рідкісна книга. Автор її Карл Штумп. Це і видатний історик, який присвятив своє життя. Народився він у Кучургані на Одещині. І він присвятив своє життя збору і систематизації матеріалу по історії переселення німців на територію нашої колишньої царської імперії. Зібрані тут документи, починаючи з 1763 року і закінчуючи 1862 роком. Без одного року не століття. Тут можна знайти всі дані про тих людей, які переселилися в той чи інший час на територію царської Росії і заснували свої колонії і на Дніпропетровщині, і в Одеській області, і на Херсонщині, і в Запорізькій області, і в Волгоградській області, і в Московській, Петербурзі, і так далі, і так далі. Ця книга потрапила на очі, дуже любить наш музей, Лариса Леонідівна Левченко, директор нашого обласного архіву. І вже є печатка тут. Так, і вона взяла покористуватися. Ага. Ми дали їй дуже багато часу. І коли ми приїхали і сказали, що нам треба повернути, вона вибачилася, каже, ми вже думали, може вам не треба. Державний архів. Так, ось ми тут нею користувалися. Так що це ще одне свідчення, що це дуже цінна книга. Да. Я, знаєте, хочу зараз подякувати, що ви були у нас у гостях, але хочу, щоб ви запросили земляків, миколаївців до себе в гості, тому що огляд кожного району – це, знаєте, таке, ну, дуже цікаве дійство, тому що ми з вами живемо в одній області. Між тим, кожен район – це окрема сторінка життя, і вона має свій окрас. І тому, якщо є можливість, завітайте, будь ласка. Олексію Олексійовичу, коли і що ми будемо бачити? От ваші чудові слова. Я був на передачі цієї естафети рушника в Жовтневому районі, да? І чудові артисти, люди, дуже гостинні і так далі, але все-таки наші кращі. Ясно. Хто не чув, у нас заслужені працівники культури, ось чоловік Антоніни Леонтівни, Богдан Михайлович Мельницький, да? Із Степового ще Ракомін, із Радсада Роїк. Хто не чув їхні колективи, хто не бачив нашого ансамбля «Хороше настроєння» і ансамбля «Зарянка» нашого, ну, той багато втрачає. Тому, щоб не втрачати, ми вас запрошуємо у п'ятницю, 4 грудня. Наступної п'ятниці, на 14 годину у наше славне Степове. Побуваєте і в Антоніни Леонтівни в гостях. На виставці побачите повні картинки нашої. Це у нас буде виставка народної творчості всього району. Люди готуються дуже серйозно. І почуєте наших чудових артистів. На яких пісень у нас співають? З клубу пісня «Вина на поля» хлібом сіллю з дорогих гостей зустрічають. Ним багата степівська наша земля. Да, це правда. Край співочий, край працьовитий. Є що подивитися. І знаєте, я хочу подякувати, що сьогодні ви знайшли час, завітали для спілкування з нашими глядачами, для того, щоб поділитися досвідом. Тяжкі часи, особливі часи, але дуже добре, що саме сьогодні ми говоримо про ті здобутки, які вже є,
про те, що робиться сьогодні, про те, що піднімаємо майбутні покоління і виховуємо їх у правильному напрямку духовності, перш за все, не забуваємо про те, що було. Дякую, я бажаю вам вдачі. Думаю, що все буде прекрасно, бо вже, напевне, все готове, не дивлячись у наступної п'ятниці. Майже, так. Як добрі хазяї, знаю, що все буде добре. Дякую, до побачення, нехай щастить. До нової зустрічі. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я бажаю вам всього найкращого і залишайтеся надалі на нашій затишній хвилі. До зустрічі в ефірі.